починаємо другу відбірну гру третього сезону «Ігор інтелекту». Сьогодні між собою зустрінуться дві команди Городенківської гімназії. Овальні діти понеділка. Доброго дня. Ми команда Городенківської гімназії імені Антона Крушельницька, овальні діти понеділка. Мене звати Наталія, я капітан команди. Це Олександр, Віктор, Дмитро, Кароліна і Андрій. Ми бажаємо всім команди удачі. Нехай переможе найсильніший. Дякую. І команда Айкюдо. Ми команда Гордянківської гімназії імені Антона Крушельницького. Я капітан команди Горлюк Василь. В моїй команді також грають Соломія, Сергій, Галя, Іван і Олеся. І ми граємо вже майже 2 роки, але ми більше любимо що деколи, але також граємо брейринг. І хочу побажати всім удачі і нехай переможе достойний. Команди готові? Я задаю перше запитання. Говорячи про культуру американських туристів, австрійці стверджують, що з них взяти, якщо наші громадські туалети відкрились раніше, ніж що? Час. Ніж їхні культурні споруди, типу, щось таке, Ніж сама Америка. Є версія команди «Діти понеділка» Айкюдо. Ваша відповідь. Звати буде Соломія. Швидше, ніж сама Америка. Приймається версія, як гадаєте ви? Ми вважаємо, що це швидше, ніж їхній Макдональдс. Приймається версія, і, власне кажучи, австрійці стверджують, що взяти з американців із їх культури, якщо громадські туалети відкрили раніше, ніж Америку. 1-0 на користь Айкюдо. Запитання номер 2. Усі знають про атеїзм, який побутував у Радянському Союзі. Проте цитатами з Біблії у Союзі тим не менше не гребували. Який вислів апостола Павла був написаний на тарілках радянських пунктів громадського харчування у 20-х роках? Час. Так. Посвідчити. Ще тоді пінні не проспівають, як зречешся мене ти. А що ти можеш сказати саме? Що погодь писати саме? Але я теж казав Ісус. Замовлення робимо швидше, ніж півністю. Але це не по-твоєму. Це типу як робоча версія, але це що ще про Петра знає? Є версія команди «Діти понеділка». Айкюдо, як гадаєте? Не хлібом єдиним живе людина. Не хлібом єдиним живе людина. Приймається, як гадають діти понеділка? Відповідати буду я. Поділися з ближнім своїм. У вас в будь-якому разі ще 30 секунд. Чому я не знаю? Там не вкради, не вбий, а це вже запитати. Це складно з'їж. Ні, що може бути написано на тарілках? На тарілках. На тарілках. Блін, поділися, це була гарна ідея. Щось треба, щось таке. І рибу, хліб і рибу. Це теж ти якраз ті поділися. Живе не для того, щоб... Час вичерпано. Попрошу команду «Діти понеділка» озвучити версію. Немає версії. Команда «Айкюдо»? Також немає. Немає версії. Якщо версія є у вболівальників, будь ласка, 20 секунд на те, щоб підказати команді. Біжі.
наші болівальники просто умнічки. Дякую, добре, люди. Дуже наші злізні. Саме забувати, на тарілках. Чому саме шокатні початку взяти? Що на тарілках? Давай, бля. Час вичерпано. Попрошу вболівальників відійти від столів, а команду Айкюдо озвучити остаточну версію. Ну, можливо, на тарілках не було написано нічого. Не було написано нічого. Я пригадую цю цитату апостола Павла. А команда «Діти понеділка»? Їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Приймається версія. Насправді все простіше. Якщо хтось бачив фільми про Шуріка, то там була дуже гарно викривлена ця фраза. А писало, хто не працює, той не їсть. Це фраза апостола Павла насправді. Насправді я все розумію, 20-ті роки, ви тоді ще маленькі були. Запитання третє. Що ж, рахунок все ще 1-0. Серед скарбів, знайдених у гробниці фараона Тутанхамона, археологи побачили свинцеву трубочку із загостреним кінцем. Трубочка заповнювалась темною рідиною, після чого вставлялась у мідну оправу. Для чого призначалась ця трубочка? Є версія команди Айкюдо. Діти понеділка. Можливо, ви вже до чогось прийшли? Немає версії команди Діти понеділка. Як гадає Айкюдо? Ми вважаємо, що це було для письма. Для письма. А прототипом чого був такий? Ручки. Цілком вірно. Рахунок стає 2-0. Загострена свинцева трубочка, порожня всередині, була першим прототипом чорнильної ручки, у яку заливали чорнило і писали нею. Запитання четверте. Японці стверджують, що меч – це душа чоловіка. А що японці порівнюють з душею жінки? Час. Сакуру. Є версія дітей понеділка. Айкюдо, знову першими говорите ви. Можливо, це віяло. Віяло. Хороша версія, приймається. Як гадає діти понеділка? Знаю, що це сакура. Сакура. Мені подобаються насправді обидва варіанти. Думаю, глядачі погодяться, що це доволі логічно, однак я змушений дати ще 30 секунд на роздуми. Казати. Ці парасольські, китайські парасольські, А як вони? Парасольки просто. Давайте, нажимайте. Щось не мають варіанту. Є версія Айкюдо. Діти понеділка. Ще раз. Мені здається, що це ножни для меча. Приймається версія. Приймається. Як гадає Айкюдо? Це парасольки китайські. Парасолька. Парасолька. Все пов'язане з Японією приблизно вже перебрали, а тепер уболівальники, допоможіть своїм командам, 20 секунд. Церемонія, може, чайна церемонія. А чайна церемонія, там не все було. Час вичерпано. Попрошу команду «Діти понеділка» озвучити остаточний варіант. Ми вважаємо, що це саке. Саке. Душа жінки – це саке. Теж дуже хороший варіант, насправді. Айкюдо. Квітка лотоса. Квітка лотоса. Насправді японці, будучи дуже метафоричними у всіх сферах свого життя, асоціювали з душею чоловіка і жінки те, чим чоловіки і жінки користувалися найчастіше. Якщо чоловіки, чиїм ремеслом була війна, оскільки це з аристократичних кіл все ж походить, асоціювалися у них з мечами, то благородні жінки асоціювалися з дзеркалами, у які вони постійно дивилися. Оскільки у нас немає правильної відповіді, то рахунок усе ще 2-0 на користь команди Айкюдо. Запитання номер 5. Першим струнним інструментом у далекій давнині була арфа. А який простий механізм послужив прообразом цього інструменту? Час. Є версія «Дітей понеділка» Айкюдо. Відповідати буде сумно. Кажи. В природі ж існують різноманітні кам'яні споруди, існували, і між ними, коли вітер міг дути, то утворювався такий звук, можливо.
Я боюсь здатись трохи неввічливим, але хто-небудь з вашої команди коли-небудь бачив арфу? Ну, арфа – це не духовий, а струнний інструмент. Тому навряд чи ця версія може бути правильною. Як гадають діти понеділка? Ми вважаємо, що це лук. У формулюванні було сказано «простий механізм», а будь-які споруди, якими б вони не були, механізмами тим не менше бути не можуть. Саме так, натнувши на лук кілька додаткових мотузок, створили перший у світі музичний інструмент. Рахунок 2-1 на користь команди Айкюдо, і оскільки у нас залишається ще два питання, діти понеділка навіть мають шанс догнати і перегнати. Запитання номер 6. Емблемою міжнародної організації ЮНЕСКО є стилізоване зображення античного храму. Скільки у цього храму колон? Час. Скільки держав засновників? Давайте ще якось інакше. Інакше версії немає. Інакше версії немає, давайте думати. А може інша будівля? Ви певні, що саме ця? Я не знаю. А може бути Рекія? Може бути Рекія? Ну ладно, якщо на Олімпійських іграх є 5 китайців. Що таке? Які символізують 5 танків? Чому не може бути 5 ЮНЕСКО? Чому 4? П'яте питання. Це символ, це знак. Є версія команди Айкюдо. Діти понеділка. Ваш варіант. Повідати буде Андрій. Здається, що 12. 12 колон. Приймається версія. Як гадає команда Айкюдо? 5 колон. Додаткові 30 секунд на роздуми. 4 частини світу. Мені ж частини світу, частини світу. Зараз то. Організація. Ой, ЮНЕСКО. Чекай, що ЮНЕСКО? ЮНЕСКО якось. Може 13? Може одна? Ні, не плачу. Хто казав, хто грейки вони не були про християн? Слухайте, може одна? Може одна? Слухайте, три. Це має бути якесь символічне число. Не треба, не жити. Думайте. Є версія команди Айкюдо. Діти понеділка. Повідати буде Віктор. Ми вважаємо, що там було 7 колон. 7 колон. Магічне число, правильно, доволі логічна річ. Айкюдо. 6. 6 колон. По одній колоні на кожну літеру слова ЮНЕСКО. Власне кажучи, у самій емблемі літери ЮНЕСКО стилізовані під колони античного храму. З рахунком 3-1 лідирує команда Айкюдо. Я задаю сьоме, останнє на сьогодні запитання. Цей розділ у «Откровеннях Йоанна Богослова» описує прихід Антихриста. Ця літера у алфавіті стародавніх євреїв означає смерть. Напишіть, якою вона була за рахунком. Час. А чого не... 6 або 4. Кодапокаліпсу. 6-6-6. Але може бути 6-6-6. Але може бути Є версія команди «Діти понеділка» Айкюдо. 6. Це шоста літера. Приймається. Як гадає команда «Діти понеділка»? Літера номер 4. Літера номер 4. Наскільки я пам'ятаю, 4 означає смерть у Японії, а не у євреїв.
Але 6 насправді також неправильний варіант, тому обидві команди мають додаткові 30 секунд. Кожен вона годин. Ми ржали. Але 1 плюс 3 буде 4, а 4 все одно в Японії зло. Та Японія це Японія, це, але це треба єврейське. Тому Канзе має знати. Час вичерпано. Команда «Діти понеділка». Ваша версія. Це число 3. Як гадає команда Айкюдо? 13. Насправді, поняття «чортова дюжина» з'явилось саме завдяки об'явленням Іоанна Богослова і єврейському алфавіту. Цифра 13, яка знаменувала прихід Антихриста у Апокаліпсисі, почала позначати саме «чортову дюжину» і смерть також під 13-тим номером. З рахунком 4-1 перемагає команда «Айкюдо».